Вітання, друзі! Мене звати Василь Кухньов, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на 1 серпня, тобто ось так уже і минув минулий місяць, липень. Сьогодні, до речі, буду в себе на телеграм-каналі, на який я вас принагідно одразу закликаю підписатися, підбивати підсумки минулого місяця по втратах, по рекордах, по особливостях того місяця, який минув. Тож підписуйтеся в описі до цього відео, є посилання на мій телеграм-канал. Також підписуйтеся на Фабрику, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки неодмінно до цього відео. А ми ж розпочнемо, навіть, можливо, не одразу оглядом, так би мовити, карти того, що відбувається у нас на фронті, а того, що відбувається у нас поки що інформаційно. Зокрема, йдеться про передачу Україні F-16. Багато було таких критичних коментарів, мовляв, коли ми її дочекаємося, це вже неправда, цього не станеться. От учора видання Bloomberg повідомило про те, що літаки є. Літаки вже прибули, перша партія літаків прибула до України. Звісно, що з'явилися коментарі багатьох людей, мовляв, хто ж вам розв'язав язика, якого біса ви взагалі про це говорите. Повірте, були витримані усі необхідні, так би мовити, інформаційні строки для забезпечення таємності перебування цих літаків, задля розробки їхньої операційної діяльності. Значить, Bloomberg отримав певний дозвіл, певну санкцію на це, тому що просто так чиновники американські теж не будуть зливати у пресу, бо в них надто довгий язик. Значить, уже, так би мовити, можна. Є відповідний дозвіл на це. Ну і справді, зі свого боку, можу трішки сказати, що так. Певний такий часовий лаг було витримано, і більш того, видання The Telegraph вчора так само вже наздогін полетіла інформація від нього про те, що літаки F-16 були використані в режимі як ППО, не для ударів по лінії бойового зіткнення наразі, оскільки їх невелика ділянка, невелика кількість, а як ППО, з того, що мені говорять експерти, льотчики, F-16 може бути дуже непоганою, так би мовити, літаючою радіолокаційною станцією, яка сканує повітряний простір, на відміну від наземної, в неї немає перешкод у вигляді рельєфу, там багатоповерхових забудівель, тому подібного. Тобто F-16 може бути хорошим літаючим радаром для цілевказання, для підсвічування цілей тих, які загрожують Україні саме в режимі ППО. Як повітряний носій ракет повітря-повітря, він може працювати дуже добре. І, зокрема, я думаю, що буде працювати насамперед проти ракет. Проти шахедів у нас справляються мобільні вогневі групи, дуже якісно, і засоби радіоелектронної боротьби. Ну, а от F-16 наразі, я думаю, що, звісно, на фронт вони не впливають. Інакше би ми би бачили не просто зведення Генерального штабу, а загалом навіть повідомлення наших бойових бригад, буквально в режимі реального часу, повідомлення про збиття російських носіїв коригованих авіабомб, керованих авіабомб, даруйте. Так от, цього збиття немає наразі, поки що очікуємо. Я думаю, що це рано чи пізно станеться, але вже зараз можна, так би мовити, відкорковувати ось ту пляшечку шампанського, де у вас написано F-16 на її титулці, і надсьорбнути із неї, тому що літаки прибули, в що багато хто не вірив. Крім цього, вчора відбулася така видатна подія, ще одне, що можна сказати, перше в історії сталося, так це перше в історії, як повідомляється, збиття FPV-дроном ворожого гелікоптера. Уявіть собі, FPV-дрон залетів глибоко в тил противника, в Донецьк сам, і збив там ворожий гелікоптер. Тобто спрацював по армійській авіації. Ось це фото ураженого гелікоптера, і це так само сталося учора. Неабияка, так би мовити, непересічна подія, якщо ставити на шальки терезів вартість дрону і вартість гелікоптера, то це просто неспівмірні втрати в росіян відбулися. Крім цього, це така собі, можна сказати, додаткова протиповітряна складова, яка дозволить працювати не лише проти російських дронів-розвідників, але, як ми вже бачимо, проти навіть гелікоптерів. Це теж те, що вперше, по суті, що вдалося в історії взагалі воєн, конфліктів збройних, саме Збройним силам України, приземлити російську вертушку за допомогою дрона. Ну і третя подія, непересічна, яка відбулася у ніч з позавчора на учора, стосується вона атаки Курської області, поблизу Курська. Одразу дві військові частини були атаковані. От можете побачити на цьому зображенні їхні назви. Це військова частина, це по суті номера, вам нічого тут
так, не дають. Але це одна із них частина, в якій розташовувалися склади із авіаційним забезпеченням, авіаційними ракетами, скажімо так. Військова частина, ось та, що вище 75-79, це склад авіаційного озброєння. Та, що нижче, 42-699, база головного ракетно-артилерійського управління. Поблизу Курська, на схід від міста, поблизу міжнародного аеропорту Курськ, відбулася ця атака. Та найбільш примітним те, що по території Російської Федерації за скільки тут? Ну, десь 100 кілометрів, напевно, що від українського кордону, за 108 кілометрів від українського кордону спрацювали українські ракети. Тому що Генштаб вчора, повідомляючи про цю інформацію атаки Курщини двох цих військових частин, так само зазначив, що участь в цьому ударі брали визначені підрозділи військово-морських сил. Що це значить? Військово-морські сили у нас є операторами таких установок, які називаються «Нептун», оперативно-тактичного нашого ракетного комплексу «Нептун». Хоча, в принципі, це зараз він вже стає оперативно-тактичним. По факту, це комплекс берегової охорони. Ось так от виглядає «Нептун» з його крилатими ракетами Р-360 «Нептун», який потопив крейсер «Москва», ось зараз він відпрацьовує, вочевидь, уже по наземних цілях. Я роблю припущення, що саме ним було задано удар ось цього по Курщині, і, в принципі, вже зараз можна говорити про, як мінімум, 3, а то й 4 випадки публічного використання «Нептуна» задля досягнення ворожих цілей на території Російської Федерації. Ну, це зрозуміла річ. Окупантам поки що щастить, що наші партнери довго зволікають і не дозволяють ракетним своїм, їхнім озброєнням бити по території Російської Федерації, тому ми змушені робити це українськими ракетами. Дай Бог, аби їх було достатньо багато для того, щоб вражати ці цілі, яких, повірте, є. Отже, одна із таких – це Курськ. Знову ж таки, з оголошенням від Генерального штабу про те, що, власне, військово-морські сили задавали цього удару. Вперше взагалі про використання потенційне «Нептунів» стало відомо при атаці, котра відбулася, дай Боже пам'яті, 31 травня в 31 травня ось тут в Керченській протоці є ось це селище Чушка. Відповідну назву воно має, так, Чушка. Тут розташовується порт Кавказ. Пригадуєте той порт, про який атакували збройні сили Сил оборони нашої держави минулого тижня, суттєво пошкодивши третій, як зазначалося, і останній паром, що здатен перевозити залізничні поїзди на цьому напрямку, які забезпечували ці пароми, 75% перевезень до Криму, саме залізничного сполучення. Відповідно, ось тут є цей порт Кавказ російський, і 31 травня, ще раз, дай Боже пам'яті, була вперше ця паромна переправа уражена, і тоді офіційно Генштаб у своєму зведенні, у своєму релізі зазначив, що це працювали українські ракети «Нептун». Від цієї точки до найближчої ділянки на лінії фронту, на лінії бойового зіткнення, це, ну, напевно, що, і напевно, а точно найближче до Запоріжжя, це 250 кілометрів мінімум. Мінімум 250 кілометрів. Тобто наші «Нептуни» здатні на таку відстань бити. Третій, тобто Курськ, Кавказпорт, і третій випадок ураження був 21 червня, коли на базі в Єйську був знищений склад із зберіганням російських шахедів. Пригадуєте, теж таке оголошення було. Так от, до Єйська, ну тут приблизно від найближчої точки десь 150 кілометрів. І також є припущення, що це працювали «Нептуни». Чому? Тому що тоді так само в релізі Генерального штабу йшлося про те, що були... Власне, взагалі, військово-морські сили повідомили про це ураження складу шахедів у Єйську. І, знову ж, ну, тут фактично все збігається. Три локації на території Російської Федерації. Порт Кавказ, база в Єйську, Курська область. Три публічно відомі. І, можливо, навіть друга атака по порту Кавказ, от минулого тижня, яка відбулася, це може бути четвертим випадком, коли була застосована українська ракета. Плюс до цього всього, президент минулого тижня робив такі гучні публічні анонси про те, що українська ракетна програма розвивається, на станції Верховного Головнокомандувача ці процеси обговорюються. Відповідно, є великі підстави і надії сподіватися, уже не без надії сподіватися, а справді з надією того, що наші ракети почнуть активніше працювати по російських тилах, тому що ознаки цього вже є. Ну, якщо повертатися до карти,
то тут же ж в районі власне Курська було завдано удару. Що таке у нас Курськ? Курськ – це населений пункт, це область, яка лежить прямо навпроти сумського нашого напрямку. Якийсь смайлик вийшов, а не стрілочка, правда? Так ось, навпроти Сумщини пролягає Курщина. І останнім часом я таку шальну, так би мовити, думку скажу, що наш генштаб ламає якісь плани противника, вибиваючи його військовий потенціал на цьому напрямку, тому що дуже нестандартні цілі обирає. Окрім атаки ось цієї, що відбулася з позавчора на учора двох частин, як я сказав, з авіаційним озброєнням і з ракетним озброєнням, також тут була атакована нафтобаза, це не безпосередній об'єкт, який впливає на оперативну можливість працювати на цьому напрямку тих військ, що розташовуються тут. Ну і окрім нафтобази, ще 4 електропідстанції. Електропідстанції. Не часто генштаб вражає і визнає ураження таких об'єктів, та ще й публічно про це заявляє. Тобто якась каша на Курщині, так би мовити, заварюється, і проти неї намагається протидіяти генштаб. Поки я не можу сказати, в яку сторону ця каша заварюється на Сумщині або ж на Курщині, але якісь плани точно у нашого командування є. Дуже нелінійні ці всі речі відбуваються, і це 100% може, ну, такі. Я сподіваюся, що зі знаком плюс новини нам принести, але наразі поки що не визначений статус тих новин, які тут є. Та й загалом диверсійна діяльність противника і на напрямку Сумщини з Курської області, і на напрямку, до речі, Чернігівщини з району Брянської області суттєво посилилася, так би мовити, останнім часом. От учора були повідомлення, що на Чернігівщині була ліквідована ворожа ДРГ із 5 грушників, які себе спалили, і наші бійці їх ліквідували без жодної втрати, навіть поранень не було жодного наших бійців на Чернігівщині, а з боку росіян були такі серйозні хлопці, биті воїни, 5 грушників, які, ну, реально спалилися, їх там же і ліквідували на Чернігівщині наші війська. Це те, що по північному фронту, тому що лінія державного кордону – це також фронт. До речі, давно не говорили про Вовчанську. Вовчанську, що ми маємо? Без особливих, фактично, що рухів. Залежно від кабів тут лінія фронту, от реально, якщо росіяни десь кабами завдають ударів, а я знаю, що от на напрямку Липці, Лук'янці, в цьому районі дуже інтенсивно працює ворожа авіація із скидами авіабомб, так от якщо каби рознесли якусь позицію, або, наприклад, на Вовчанському напрямку, якщо каби рознесли якусь позицію, то туди і можуть зайти окупанти. Більш в інших випадках наразі говорити про якісь більш серйозні перспективи навіть до просувань противника або спроб їхніх штурмів, навіть попри те, що тут відбулося перегрупування ворога. Ну, принаймні, станом на сьогодні наразі що не доводиться. На Куп'янському напрямку, власне, тут тривають атаки зараз противника в районі Сіньківки. Є поодинокі випадки штурмів, наприклад, за участі однієї-двох бронемашин із десантом, зі спробою висадити цей десант для того, щоб він далі просочився в наші ряди оборонців. Ну, такого плану тут дії відбуваються. Відбуваються певні дії, про які ми найближчим часом, напевно, що публічних оголошень не почуємо, і анонсів тим паче. По ось цьому виступу, що у нас тут створився на Борівському напрямку, який, вочевидь, ну, не сприяє обороні загалом на цій ділянці фронту. Минулого тижня, чи навіть позаминулого, я вже трішки загубився в числах, обговорювали, що доволі неприємне це просування противника, тому що тут їм буквально до перерізання нашого плацдарму і до виходу до річки Оскіл залишилося зовсім небагато. Скільки тут кілометрів, давайте підрахуємо окупантам, ну, 8 кілометрів, так, фактично, щоб спуститися до Колісниківки. Вони зайшли до Піщаного і от відтоді не змогли стрімко розвинути наш успіх. А чому б не зробили? А чому не змогли? Цікаве питання. Це, власне, ті події, які тут відбуваються, і анонсу яких, ну, як так я ще кажу, публічно, ми впродовж певного часу, дасть Бог, з досягненням хороших результатів на цьому напрямку, ми, можливо, і дізнаємося про них. Наразі недоречно про це говорити. Бахмут, Часів'яр, Сіверський фронт, тут є незначні просування, зокрема, наприклад, окупанти на лінії між Роздолівкою та Виїмкою мають
певні успіхи повсякчас з просуванням своїм в районі часового яру. Доволі такий шалений тиск інтенсивний зараз відбувається, чиниться з Калинівки. Тобто окупантів тут вибили за межі каналу Сіверський Донець, Донбас, те, що раніше анонсувалося, я теж повідомляв про це в огляді карти цього тижня. Але їхній тиск з Калинівки зараз набуває неабияких ознак, так би мовити, шаленства. Великими піхотними групами вони намагаються саме за рахунок піхоти атакувати. Якщо в часовому яру у нас непогано побудована тут лінія оборони, саме завдяки в тому числі і цій штучній перешкоді у вигляді каналу Сіверський Донець-Донбас, то все те, що на Донецькому напрямку південніше, воно все ще викликає питання щодо якості оборонних споруд, щодо місця їхнього побудови, викопування, особливо цивільними підрядниками цих інженерно-фортифікаційних споруд, щодо взагалі розуміння того, як каналізувати оборону, тобто завузити її в вузеньке горлошко пляшки для того, щоб окупанти туди лізли і їх перебивали як тарганів. З цим всім є в нас неабиякі проблеми. У нас є проблеми, по суті, із лінією так званого забезпечення, полосою, смугою забезпечення на багатьох ділянках Донецького фронту в контексті мінування територій. Так, можна замінуватися ТМ-ками, умовно кажучи, від техніки, і це дуже добре дається нашим бійцям. Але от що робити проти піхоти, якщо в Україні реально є проблема, є питання із протипіхотними мінами? Я колись цю тему підіймав місяці два, можливо три тому, говорив про такі, ну, насправді шалену історію того, що чи знали ви, друзі, що ми є підписантами, наприклад, відповідної конвенції про незастосування протипіхотних мін ненаправленої дії. Що таке ненаправленої дії? Коли вони можуть завдавати масового ураження піхоті, наприклад, є такі міни протипіхотні, які в народі називаються «відьма», за рахунок того, що вони так злітають з визгом і вибухають у повітрі, за рахунок чого уражають велику кількість піхоти в секторі, в радіусі, там, де здетонувала ця міна. Але Україна, будучи підписантом цієї конвенції про нерозповсюдження, більш того, про ліквідацію подібних мін, ми не можемо їх використовувати. Це нонсенс. Ми не можемо їх використовувати, а нам би дуже зараз їх треба було. Тому що я в соте за останні місяці повторюю з приводу того, що саме піхота в противника є головною перевагою. Саме проти піхоти якось треба боротися, якось потрібно мінувати території, потрібно зробити таку ділянку фронту, де б, в принципі, ці всі групи піхотинців начхати на них було б, чи їх 10, 20, чи 30, чи 150, чи 1000 рухається, якби вони всі були посічені на мінах. Так, в них багато цих міцних штурмів, так, вони багато гинуть, але можуть гинути ще більше, якби у нас були можливості по таких протипіхотних мінах, якими була б замінована абсолютно будь-яка ділянка території на Східному фронті. Це йдеться і про Кліщівку, де в нас зараз дуже складна ситуація, фактично, що тотожна до Токмацького напрямку, до якого я ще перейду, де в частині населеного пункту є окупанти, в більшій частині, врешті велика сіра зона, де окупанти не дуже то можуть, чесно кажучи, рухатися, тому що дуже активно працюють наші FPV-дрони. В принципі, ми зараз маємо так згрубша 3-4 механізми ефективної протидії проти піхоти ворожої. Це FPV-дрони, це могли би бути протипіхотні міни, хоча американці нам передавали клеймори, але це зовсім не той, скажімо так, ефект вони здійснюють, якби могли міни не направленої дії, те, що називається, робити вплив на піхотинців ворожих. Але і клеймори – це теж дуже добре, дякуємо за це. Отже, FPV-дрони, протипіхотні міни. Третій фактор – це касетні боєприпаси до артилерії. Четвертий – це мінометні боєприпаси, які нам однозначно потрібні, які дуже добре можуть працювати проти піхоти, особливо великого калібру, того ж таки 120-го, наприклад, міномету. В останніх пакетах допомоги Штати передавали і артилерійські снаряди, касетні, які нам дуже допоможуть, і такі міни проти російської піхоти. Так от, їх треба стримувати, знищувати в Кліщівці, їх треба знищувати таким самим темпом та чином в Курдюмівці, в районі Торецька, де окупанти все рівно, як не крути, але вони
навіть попри певну стабілізацію фронту, але вони інфільтруються, вони просочуються в наші ряди. Зокрема, от у напрямку Залізного тут є такий прекрасний терекончик, який є нашою хорошою оборонною позицією. Ось цей терекон від шахти турецької, і окупанти намагаються його флангом обійти. Для того, щоб цього не відбувалося, треба зробити їм такий серйозний заслон у вигляді тих же мін. Ну, я не буду тут товкти воду ступі повторювати, але в Турецьку все ще бої не відбуваються в межах самого міста, не ведіться на цю інформацію, на підступах, але окупанти намагаються досягнути успіху, насамперед зараз про терекони, от про ці, по суті, як інженерні споруди, які зараз нам виконують роль дуже важливу в контексті організації оборони на цьому напрямку, от тут на підступах до них окупанти ведуть бої. Так давайте перемістимося. От я сказав, що дуже тотожно до кліщівської ситуації в Роботиному. Власне так, нас тут на Запорізькому фронті справді Роботина, між іншим, змінилися певні зафарбування, заштрихування територій на мапі Deep State. Знову ж таки, Роботине в більшій своїй частині окуповане противником. Ну, як окуповане? Насичена піхота просто в руїнах, розвалинах Роботиного, і при цьому у нас немає таких засобів значних артилерійських, щоб просто ту піхоту там рівняти під нуль. Тому що ви, напевно, часто чуєте цю тезу про те, що, мовляв, ну, неможливо тривати руїни, і нашим військам доводиться відступати в такій ситуації. Росіянам байдуже на свої війська, вони можуть триматися і в руїнах. Якби ми мали потужні і такі кількості навіть, от, здається, так, 1-3 зараз, буцімто такий ще не паритет, перевага противника по артилерійських снарядах, але до 1-3 це багато, на один постріл наш випущений, 3 окупанта, навіть попри нашу влучність, все рівно, його би вогнем таким масовим закидувати дуже навіть було б не зле. Поки нас таких можливостей немає, то ворог, от, на жаль, просувається. І це відбувається і на Роботинському напрямку, це відбувається на... В Ремівському виступі вдалося росіянам тут вирівняти лінію фронту в районі Урожайного. І що примітно, тут якраз таки на схід від Урожайного, от у цій ділянці, точилися надзвичайно інтенсивні бої, дуже кровопролитні бої свого часу в цьому трикутнику, який зараз окупанти захопили. За участі корпусу нашої морської піхоти в ході літньої кампанії наступальної минулого року, ну і от зараз ми втрачаємо ці території. Величезною кров'ю була здобута і Урожайне, і Старомайорське, і ця ділянка, але, на жаль, зараз вони втрачені. Ну, знову ж таки, багато є комплексних проблем, ворога багато, і насамперед піхота їхня рухається. Проти піхоти і проти авіації поки що механізмів для протидії у нас немає. На Покровському напрямку відчутні ці піхотні штурми. Ворог суне великими силами, суне на цих рубежах, ці м'ясні штурми відбуваються. Бонзай атаки, можна їх назвати, ці штурми, як дехто називає. В основному найбільша, насправді, що кількість, так, справді, найбільша кількість атак відбувається у ворога в ділянках потенційно найбільшого успіху їхнього. Це в районі Очеретиного бік Покровська і в районі, ну, скажімо так, на Курахове, на Курахівському фронті. Ось ці два найбільші тиски з боку противника справді тут відбуваються. І місних штурмів тут значно більше, ніж на інших ділянках фронту. На жаль, на Покровському напрямку є у нас дуже неприємне просування вздовж залізничного полотна по, ну, такому повалу, так би мовити, цього залізничного полотна. От ви можете побачити, як воно пролягає, і відтак зрозуміти, куди направлений погляд противника подальший, далі до Новогродівки, бік Мирнограда та Костянтинівки, але поки що їх сяк-так вдалося зупинити. Але, знову ж таки, були б у нас можливості до знищення, кращі можливості до знищення їхньої піхоти, піхотинців російських би знищувалося більше. Тому що з технікою таких проблем немає. І це дуже чітко демонструє Курахівський напрямок, де величезна кількість техніки останнім часом на Костянтинівку йшла в штурми, це там, де 79-та десантно-штурмова бригада Миколаївська тримає оборону. До речі, не плутати цю Костянтинівку із Костянтинівкою поблизу Часового Яру, це трішки різні Костянтинівки. Але от сюди якраз величезні механізовані штурми, вчора я буквально показував відео із залученням 57 одиниць техніки, рухалися вороги і, в принципі, їх зупиняють без досягнення якихось результатів в росіян. Так, є невеликі ці просування, але, ну, погодьтеся, втрачати по 15 одиниць техніки для того, щоб зараз потішитися підходом до адміністративних рубежів
Костянтинівки, розширення сірої зони на цьому напрямку, ну це точно не ті результати, яких вони прагнуть. На напрямку Побєди так само вони використовують на позиції 33-ї бригади техніку в доволі значній кількості. У районі Мар'їнки в бік Максиміліанівки, де наша 46-та аеромобільна бригада, десантники тримають оборону, і от вони, зокрема, вчора поділилися таким відео одного із таких механізованих штурмів противника. От можете спостерігати, як знищують як мінімум три танки ворожі наші бійці, танки Черепахи, між іншим, але це не заважає нашим дронам вражати ці танчики Черепахи. Два БМП було знищено в ході відбиття цих атак, одну гармату, дві автівки і один мотоцикл із піхотою. Тобто такі от дуже різні види транспорту окупанти застосовують для того, щоб атакувати на цьому напрямку. І справді от це може виглядати дивним, так би мовити, але на Курахівському напрямку в окупантів є чимало цього механізованого ресурсу, і як мінімум, до речі, за це потрібно їм висловити, ну ні, слово повага не напрошується, але потрібно надати певну такої, правильне слово не можу підібрати, розумієте? Треба визнати, що вони не ідіоти. Давайте скажу так, дуже просто по-народному. Вони не ідіоти, які змогли і в районі Михайлівки перенаправити до 70 одиниць своєї техніки, і ось тут на напрямку Мар'їнки теж використовують техніки, і південніше. Тобто вони, по суті, перебуваючи під постійним поглядом наших військ, під постійними ударами хаймарсів, змогли закумулювати цю техніку, змогли її замаскувати, підтягнути до лінії бойового зіткнення, а даруйте, навіть один танк, це не копиться в стозі сіна, і, а тим паче 10, 20, 15 танків, це точно не маленька, не голка, точніше, що я сказав, не голка в копиці сіна, так? От це все змогли вони замаскувати, підвести і використовувати. Тому тут потрібно віддати їм належне. Ось так, напевно, буде найправильніше сказати. Віддати належне, що ворог вчиться і він модернізовується та покращується. Єдине питання, який сенс з цих їхніх механізованих атак, якщо цю техніку просто знищують. Знищують величезній кількості. Є такі припущення, що це просто певна деградація середньої командної ланки росіян, зокрема на цьому виключно Курахівському напрямку, що вони нічого кращого не можуть придумати, окрім як вперед, нахрапом і технікою. Можливо, в мене були інші суб'єктивні припущення, що це все через те, що хтось з керівників на цьому напрямку, командирів, хоче отримати собі додаткові медальки і дуже швидко хоче це зробити. Ну, хто зна, але на Курахівському напрямку техніка знищується. Єдине, проти чого досі, два фактори, проти чого немає механізмів, авіація, хоча і в 16-й вже з'явилась, і піхота. Хоча не вистачає проти неї відповідних касетних засобів для ураження. Ну, такі от нас справи на фронті. Недобре, це точно. Не катастрофічно, це теж точно. Якось так. Дякую за увагу. Тримайтеся, бережіть себе. До нових зустрічей.